Даю газа, воно волоче. Болотянка під колесом, типа, знатно. Калата є, короче, уловитель цепи на ямах, бо він же такий типу граний і спракований був заводу, казав Санчо. Скільки ж там, але летить, пацани, але летить. Зняв окуляри темні, коротше, я в гермаку, а то ж посвітлило, думаю, що так на дворі потемніло? Ну, пацак їде. Їде, трьохсоточка шпара. Щось тут калатає, ну що це таке є? Ягриби, всюди реє, всюди реє. Десь має бути заїзд у лісок зараз. Хочу нирнути туди. А вот є. Владзе, як пам'ятаєш цей бетончик, як ти лапки гнув? Я раз тут заривався, лапку гнув. Такий непальоний, він було листя нападало. Пацани, в дріфті стабільно кожен поворот дріфт. Тупо кожний поворот. На Дакарі я там щось кручу в відсічку, ніц не їде. А тут собі чуть-чуть газку, воно вже валить боком. Не знаю, щось не можу привикнути до цих покришок. Вони ніби й тримають і страшно. У лісі реально мокро. Братиш, там не калатайте там. Що там таке калатаєш? Достойно, достойно. Так, куди ж то собі поїхати? Не, вентилятор не включився. Їду прямо, одним словом. Так, треба сідати більше напередок, нагрузити, бо це небезпечно. Гра би перед не зносила. На третя передачка, він собі тяне, уверенно. Оп, перед понесло. Клюнув передок знову. Лісі порозкисала кака сильно. Воу, це носить, блін. Я грибу, це прям люто носить. Стій, каштан, легонько. Ну, стіпуха тут дуже шумна. Типу, моток новенький, пробіг там, коротше, не знаю. 1405 кілометрів. Ну, що
якось не розуміли пацики, неможливо їхати. От третя, друга. Третя легонько, натяжко. Даєш газу, воно зразу зірвало. О, та стій, де та такий запалений. Саня, я мотик помию, все нормально. Не плач, помиємо.